Іван Ільчишин показує кущі біля його будинку. Каже, в 2017 році підрізав їх і за це сплатив штраф – майже 900 гривень. Оці, того я дійшов до кінця. Там три кущі не дорізав. Я повністю звідти знизу йшов аж до сюди, а до 20. Так, до 22 куща я дійшов. А тут ще я її не дорізав. І я, в мене порізка була 76 сантиметрів. Ми не маємо змоги платити і тим більше не маємо. Ми нічого поганого не зробили, людина порядок навела, бо тут страхіті було. Адвокат Івана Ільчишина Віталій Вітів розповів про позов Держекоінспекції. Представник був управління житлово-комунального господарства, яка зазначила, начебто це саме була спірея. І вони не давали дозволів на обрізку цих кущів, хоча одночасно з цим вони самостійно цього також не зробили. Асистент кафедри ботаніки педагогічного університету Руслан Яворівський розповів про кущі, які підрізав пансіонер, і чи могло підрізання завдати шкоди рослинам. Стосовно оцього виду, то бажано, звісно, мати якісь такі генеративні органи, тобто десь квітку або плодину, але, на жаль, на даний момент це вже неможливо. Скоріше всього, це дійсно таволга японська, спірея японіка. Ось декоративний кущ. А стосовно оцієї, то це точно, можна сказати, це та сама підродина, будемо казати, родини розові розаці, і це представники родини розові, навіть однієї підродини, тобто підродини спірейні, спіреоїди, але це пухіроплідник калинолистий. Очевидно, певно, що точка росту буде зруйнована, тобто частково будуть якісь пошкодження, але оскільки ці кущі, особливо пухіроплідник, він навіть в природі, в принципі, розростається таким вегетативним способом, тобто це не тільки декоративна рослина, вона і в дикому стані трапляється. Ми поспілкувалися з сусідами Івана Ільчишина. Вони розповіли про ситуацію, яка склалася. Не можна таких людей судити, він такий хороший чоловік. Він пообстригав усі всі кущики, дерева. Я його сама прошу, щоб він у мене на грязі троянди. І він добре зробив. Він тут сидить, робить помагання, прижеку. Тут ці площу, що є на бульварі коло школи, все робив на порядок. Вони не покосять, він йде. Він якийсь такий, знаєте, все старався порядок робити, допомогти жекові. Кожен рік підрізати їх. То вони цвісти будуть, а так воно жене воду. Зараз ви бачили так? Ну, просто він не треба було так низенько обрізати, трошки вище треба. У Держекоінспекцію на пансіонера поскаржилася його сусідка. Говорити на камеру вона відмовилася. Я зайнята. Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд мав розглянути позов на пансіонера. Засідання відклали на 18 листопада, бо позивачі, представники Держекоінспекції, не з'явилися. За коментарем звернулися до начальника Держекоінспекції області Романа Нитки. Він сказав, що коментувати цю ситуацію не буде, бо некомпетентний в цій справі. Просив звернутися до інспектора, який проводив обстеження. Інспектор Василь Дуда сказав, що надасть коментарі пізніше, з дозволу начальника. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.